У Пінчук арт-центрі відкрилась нова виставка мистецтва. 20 номінантів премії представили нове бачення сучасної України та її минулого. Картини, інсталяції, перформанси, видовища захоплюють і вражають. Переможця оберуть у березні. З цієї неділі двері арт-закладу відчинені для всіх охочих, а наша Наталя Луценко уже все роздивилась. Неоднозначні емоції у кожній залі, але байдужими звідси не піти. Наприклад, Павло Гражданський у своєму мистецтві говорить про мілітаризацію населення, яка стала наслідком тривалої війни на Донбасі. Тут теж про воєнний конфлікт. Стіна розмальована вугіллям, це чорно-білий пейзаж збірного образу прифронтового села. Мисткиня 4 роки досліджувала Донбас. Я почала подорожувати Луганщиною та Донеччиною вже після початку війни. І, в принципі, саме війна і стала тим поштовхом для мене. Я хотіла побачити на власні очі, як саме це проходить. Кардинально не схожа подача сучасної України або ж її нещодавнього минулого. Андрій та Даніїл опинилися у стінах Пінчук-арт-центру із роботою «Бешкетники». Вона про банду так званих бігунів з Кривого Рогу 80-х та 90-х років. Це були наджорстокі угруповання, які вели криваві вуличні війни. Виконували брудну роботу підлітки з 12 років. Я думаю, що сама естетика тих воїн виглядала немного не так. Да, були мотоцикли у банд формуванні, були якісь речі, але ми как бы, зробили це більш художественно виражено, але з таким оттенком как бы, начала 90-х. Частина приміщення – це відтворений спортзал молодих бандитів. Решта – фотографії з уявним моментом захоплення правоохоронцями. Фото доволі трагікомічні. Тема, вроді би, серйозна, але ми немножко попытались утрировать. Да, из-за счет этого оно смотрится как бы неоднозначно. Серед 20 робіт номінантів на другому поверсі зустрічає 21-ша – мистецтво від Емілії Шкарнуліте. Торік дівчина з Литви перемогла в конкурсі Future Generation Art Prize. Тож тут вона спеціальний гість. Її пристрасть – археологія, атомні електростанції та підводне життя. Тому в новій роботі Емілія тематику продовжила. Її мета – дізнатися, що ж коїться на шалених глибинах. Озеро, яке я хочу дослідити, настільки глибоке, що жодна людина туди не може спуститися. І дістатися дна можна лише спецтехнікою. Пірнати на такій відстані небезпечно, але хто знає. Від Литовки два футуристичні зали. Це ексклюзив. Емілія вперше представляє цю роботу публіці. І вперше саме в Києві. Далі – Берлін. Це, як я уявляю, як світ після людства. Ми колись зникнемо, і ось таку картину я бачу після нас. Буде новий льодовий період. Більшість робіт – рефлексія на соціальні проблеми. Творчість і мислення молоді дуже змінилися з часів Майдану та воєнного протистояння на сході України. Це нова генерація, котра представляє пул ідей та поглядів таких дотиків до різних тематик, котрі досить радикально відрізняються від попередніх поколінь. Сучасний український митець – це не байдужий художник. Він радше громадський активіст. Цим він ще більше схожий на західного колегу. Якщо пройтися виставкою, я переконаний, не кожна робота вас поглине, але кожна інсталяція і витвір змусять замислитися. Кожна зала змушує спинитися. Це найбільш вдумливі роботи, які ми взагалі представляли за всю історію премії. Нагородять вдумливих митців у березні. Переможець, за версією журі, отримає 250 тисяч гривень. Також його робота буде представлена в рамках персональної виставки у Пінчук арт-центр, далі на міжнародній виставці мистецтв у Венеції. Побачити виставку робіт в Пінчук арт-центрі можна абсолютно безкоштовно вже з цієї неділі. Наталя Луценко та Максиміліан Ільченко. Факти. ICTV.